Українські науковці та митці просять владу підтримати поета-біженця Василя Голобородька. Близько 100 інтелектуалів уже підписали звернення до президента. Зараз Петрик з Луганська живе у кімнаті спілки письменників в Ірпені. Та головна проблема – безцінна бібліотека та архів, які лишилися на підконтрольній терористам території. Що з ними – нікому не відомо. Про долю поета-біженця розкаже Вікторія Тищук. Поет Василь Голобородько виїхав з окупованого Луганська у липні. І останнє, що там побачив, як у сусідній будинок влучив снаряд. А я так і думав пересидіти там. Але почалися обстріли на сусідній будинок. Снаряд на дах упав, розірвався. В сусідній квартирі вікна повибивало. А потім поблизу там магазини, які були, позачинялися. Тобто хліба вже ніде було купити. Треба було вже виїжджати. 69-річний володар Шевченківської премії та премії імені Василя Симоненка – корінний луганчанин. Тепер фактично безхатній. Та бідкається не про це. Майже два десятиліття він досліджує українські казки, а рукописи, розвідки, бібліотека залишились у луганській квартирі. Тепер безцінні наукові праці можуть бути знищені. Тут тільки, ну як, ну моя оболонка, так би мовити. Все моє ж там. Я там лишився, все ж моє там. А дні йдуть, у мене вік такий вже, воно ж, робота спинилася. Одне сподівання, що влада б якось допомогла. Листа з проханням евакуювати архів поета підписали близько 100 українських інтелектуалів. Ліна Костенко, Ада Роговцева, Оксана Забушко, Сергій Жадан, Олесь Санін. Окрім того, вони готують документи для висунення Голобородька на літературну Нобелівську премію 2015 року. Його твори виходили більш як 20 мовами світу, зокрема і грузинською. Перекладав дипломат Рауль Чилачава. Вони знайомі понад півстоліття. Це надбання української культури, української духовності. Усе це повинно бути порятоване. Я підписав разом із діячами української культури і політики, і духовності листа до президента України Петра Порошенка з проханням підтримати нашого видатного поета, нашого колегу і дати йому створити йому нормальні умови для творчості, для того, щоб і він і надалі творив на благо України і всього людства. Зараз Василь Голобородько живе у невеличкій кімнатці у спілці письменників під Києвом. Багато курить, дописує незакінчені поезії. І єдине, чого хоче – мати можливість спокійно працювати далі. Вікторія Тищук, Роман Климчук, Тевай.